Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. НАТО сьогодні розширилося офіційно. Сьогодні Швеція офіційно приєдналася до НАТО і таким чином стала 32-ю країною, 32-м членом Альянсу. Відповідний протокол опублікували на сайті Держдепу США. Власне, перед цим говорили, що вона може приєднатися вже в понеділок, і це буде офіційний прийом. Виявляється, от понеділка чекати не стали, якоїсь красивої дати чекати не стали. 7 березня Швеція стала офіційно 32-м членом НАТО. Я нагадаю, що буквально до 2022 року Швеція зберігала абсолютний нейтралітет. Вона не те, щоб не думала йти в НАТО і подавати заявку. Вона, в принципі, нікуди не збиралася. Її все влаштовувало. Вона знаходилася на своїй суверенній території і, в принципі, про то не думала. Якби не одне маленьке «але». Росія повномасштабно вторглася на територію України. Після 24 лютого 2022 року кілька країн подумали про те, що напевно, треба доєднуватися до Альянсу. Просто на всяк випадок. Там опинилась Фінляндія, ну а тепер опинилася, відповідно, і Швеція. Що ми бачимо у підсумку? З 22-го року до початку березня 24-го пройшло буквально, не так багато часу. Якщо нам розказують, що двері НАТО для нас відкриті з якого? З 8-го року, то, в принципі, ми бачимо, що якщо є такий інтерес, якщо є така велика думка і одна спільна думка на всі країни, то, виявляється, можна стати країною-членом НАТО буквально, за рік, давайте так, десь, може, трошечки більше, 1,5 року. От ми бачимо, як швидко вирішується питання, якщо є консенсус країн. Тому, відповідно, очікуємо на те, що 33-ю країною, членом НАТО, стане саме Україна. Ми, здається, вже аж занадто довго чекаємо на цю саму подію. Тим не менше, віримо в те, що саме Україна буде наступною і, мало того, буде не останньою в тому плані, тому що ми матимемо унікальний досвід. Досвід боротьби з великою державою. Такого досвіду, якого немає ні в кого. Ми можемо розказати багато про що і про різні тактики ведення бою з отакими от гігантами. Тим більше, що зараз весь світ зізнається в тому, що такої війни в 21 столітті вони точно не очікували. Але нам є що з того приводу сказати і навчити на всяк випадок, на майбутнє, як то кажуть. Ну, а поки повертаємося з наших таких, планів на майбутнє до нашого сьогодення. Справа в тому, що у МВС Польщі заявили про затримання понад 50 провокаторів після протестів у Варшаві. Значить, що говорять? В Міністерстві внутрішніх справ Польщі виділяють 2 групи – провокатори і фермери. Фермери, які протестували, і групка хуліганів, які атакували поліцію і зробили це свідомо. На запитання журналістів, чи були задіяні в провокаціях російські громадяни, чи якісь російські впливи, міністр внутрішніх справ відповів, що якщо буде така інформація, то повідомить про це згодом. Що ж це за провокатори, яких затримали напередодні в Варшаві? Справа в тому, що вчора в Варшаві відбувався масштабний мітинг. Для чого? Чому? Всім давно відомо. Через протести стосовно ввезення українського нібито зерна. Принаймні з цього вони починалися. Але давайте тепер розпочнемо з кінця. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав просто неприйнятною повну блокаду кордону для агропродукції з України чи повної відмови від європейського зеленого курсу. Так він, власне, відреагував на вимоги польських протестувальників, сказав, що головне, щоб добитися змін, які захищатимуть європейський і польський ринок, а також польських виробників від неконтрольованого напливу товарів ззовні. Запам'ятайте цю фразу, ми ще до неї повернемося, тому що є мені з того приводу що сказати. І ще раз, головне, щоб добитися змін, які захищатимуть європейський і польський ринок, а також польських виробників від неконтрольованого напливу товарів ззовні.
Тому, зі слів власне Туска, якщо хтось хоче протестувати, він має право це робити. Протести, власне, дозволені в демократичному світі, але при цьому не порушувати правил. Ну і тут, бачите, якщо Дональд Туск помітив, що в Варшаві, в центрі Варшави вони вчора порушувались, то про те, що на кордонах вони також порушувались, коли висипали українське зерно, коли проколювали шини українським водіям фур, там, не знаю, перегороджували, повністю загороджували дорогу і таким чином не давали проїхати, то це вже не протест, це вже шкода, відповідно. І ці правила були порушені.